Шановні пані Олено, Денис Анатолійович завершив вашою цитатою. І саме тому темою сьогоднішньої нашої зустрічі є саме категорія, так, одна з семи – воїни, ветерани та члени їх сімей. Перша – подивитися на координацію наших міністерств, а друга мета – це, власне, опрацювати. Бо розумію, що справ, питань і проблем дуже багато. Зробити так, щоб ми дійшли до наших воїнів. Реабілітація і ресоціалізація, і повернення в сім'ї – це все починається звідси. І буду просити усіх, хто сьогодні виступає. Це наш центр, ви знаєте, при Кабінету міністрів психічного здоров'я. На одному з попередніх МКР вже була презентована візія системи. Сьогодні коротко нагадаю, як виглядає загальна картинка, як пазлики складаються. Включаємо власні ресурси людини через неформальні послуги у громаді. У медичній системі доказова допомога і єдині алгоритми. Вертикалі обласних військових адміністрацій вже створені. Центри підтримки цивільного населення, до яких долучені координатори з ментального здоров'я, що маємо потужного партнера у координації неурядового сектору, який зараз надає неоцінену допомогу державі. Центри підтримки цивільного населення при обласних військових формували спільне зрозуміле поле надавачів послуг у громадах, створивши при ОВА. Раніше ми презентували аудит ресурсів, який підсвітив найболючіші провали, яка, крім того, доступна лише в великих містах і переважно в психіатричних лікарнях. А далі створюватимуться послуги психіатра на амбулаторному. Це пріоритетний проєкт Міністерства соціальної політики, і він – основа нашої піраміди послуг. 71% населення відчувають стрес та знервованість, лише 2% звертаються по допомогу. Тим із Центром психічного здоров'я при Кабінеті міністрів. Ми всі робимо якийсь проєкт. Обов'язковим з'явитися компонент ментального здоров'я. Розповсюдження знань про навички першої психологічної допомоги для фахівців центрів зайнятості попереду амбітне масштабування. Щоб плекати емоційне ППО, реалізується комунікаційна кампанія. Я не кажу, що це має бути директивно і імперативно, але, будь ласка, давайте надсилати наші проекти постанов до центру, який може дати фахову експертизу тими кращими практиками, і ми будемо мати ефективні постанови. І потім це буде та реалізація, якої ми дуже прагнемо. До прикладу, бо ми сьогодні говоримо саме про воїнів, про ветеранів, державна ветеранська політика. З іншими програмами кожне міністерство буде розуміти, що його розуміють і підтримують і центр, і офіс першої леді. Я надзвичайно вдячна вам за цю ініціативу і за те, що на такий високий державний рівень підняті проблеми психологічної стійкості нашого війська. Всі разом, всією державою можемо максимально докластися і зробити цю допомогу і підтримку сучасною і фаховою. І ще один важливий момент. Не забувайте, що до нас... Тобто ми зараз вирішуємо дві задачі. Перша – це стійкість, щоб пояснити нашому суспільству, що нічого страшного у страху немає, щоб ніхто не боявся про це говорити. Є групи відновлення, це групи психологів, які вже працюють, щоб було зрозуміло. Про що я завжди кажу, про те, щоб обов'язково враховувались питання включення інтересів жінок. Відповідні військові частини, які довготривалий термін перебувають в зоні виконання бойових завдань, на системне відновлення. Отже, перше. Ми маємо такі ризики, так, які ми сьогодні обговорюємо. У вас перша. Ставати більш помітними і за що їм велика вдячність. Ми бачимо великі ефекти залученості у тему тих, хто чудово розуміє.